забудьте про затишний куточок із санаторіями та цвітінням сакур навесні. Таким цей регіон ви ще не бачили. Самопроголошений барон, який тримає у страху сотні людей і забирає дітей у рабство. 20-річний хлопець, що уявляє себе Обамою, який воює із Гітлером. І зрештою вирізає всю сім'ю. Теракт просто на засіданні депутатів у розпал війни, а також лікар, що накачує пацієнтів снодійним, аби вчинити сексуальну наругу. Тож це випуск про Закарпаття. Сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. Містечко Свалява на Закарпатті не часто опиняється в епіцентрі кривавих подій. Офіційно там мешкає лише 17 тисяч людей, тож з гучних кримінальних новин там хіба крадіжки чи бійки серед місцевих, або ж галас, якого наробили туристи. Чим не рай для сім'ї, яка хоче спокійного життя для себе і, зокрема, своїх дітей. Хіба з роботою може бути складно, але це класична історія для будь-якого провінційного міста України. Родина Русинів мешкала у Сваляві не один десяток років. Анжеліка у свої 40 була заміжня, вже вдруге. Її обранцем став на 6 років старший Михайло. Дітей у родини було двоє – 20-річний Іван і 7-річна Моніка. Отож, сім'я з 4 людей мешкала у двоповерховому будинку, який колись звели батьки Анжеліки. У Сваляві цю родину знали багато людей, і ніхто нічого поганого ніколи про них не казав. Порядні люди, хороші батьки, сумлінні працівники. Старший син Іван був дуже схожий на першого чоловіка Анжеліки. Принаймні, так казали люди. Худорлявий, світловолосий, боязкий. Друзів Іван особливо не мав. Багато часу проводив вдома або тинявся десь містечком. Хлопець вивчився на маляра-штукатура, втім роботу знайти ніяк не вдавалося. Звісно, що батьки не були у захваті від такого стану речей. Тиснули на юнака, аби той нарешті працевлаштувався, бодай десь. На цьому тлі виникали конфлікти, але нічого критично серйозного. А ось маленька Моніка у свої 7, на відміну від брата, була дуже подібна до мами. Інакше як про янголя, про дівчинку ніяк не відгукувалися. Маленька, гарненька, кмітлива і талановита. І у школі гарно навчалася, і хрестиком першого класі вишивати навчилася, і ще й музикою захоплювалася. Моніка дуже хотіла навчитися грати на піаніно. Батьки пообіцяли їй купити його, але це все ж таки не дешеве задоволення. Сім'я Русин не була з числа заможних, тож на покупку такого формату грошей треба було, так би мовити, підзбирати. Але Іван, брат Моніки, не розгубився. Аби запал сестри не згас, він намалював клавіші на папері і так вчив сестру грати. А ще він двічі на тиждень забирав її зі школи. Далеко не всі брати і сестри мають такі відносини. Коротше, думаю, ви зрозуміли, що Русини були звичайною родиною, середньостатистичною. Ні бізнесу, ні боргів, ні ворогів, ні сімейних якихось драм. Але вже 19 листопада 2009 року про них потрохи загомоніло все містечко. Анжеліка зранку не прийшла на роботу у магазин. Таке траплялося вперше. Жінка ніколи не запізнювалася на зміну. І завжди перед тим, як почати працювати, випивала горня кави з коліжанкою. Такою собі Валерією Йосипівною, якій було 52 роки. Валерія Йосипівна одразу подзвонила до співробітниці додому, однак слухавку ніхто не брав. Одна спроба, друга, третя. Тиша. Пані Валерія не розгубилася і пішла перевірити сама, чи все у її коліжанки добре. Додому особисто. Однак дверей в будинку ніхто не відчинив. Це неабияк стривожило жінку. Тож Валерія Йосипівна без вагань вирішила набрати родичів. Нагадаю, це Свалява. Практично всі одне одного знають. Отож трубку підняв відчим Анжеліки. Виявилося, що він також телефонував до падчерки зранку, але розмова таки не відбулася. Щоправда, відчим припустив, що це проблеми з телефонною лінією. Таке траплялося часто. Тому на сполох не забив. Але тепер ситуація змінилася. Відчим одразу помчав до будинку Анжеліки, але двері були і далі замкнені. На щастя, він мав свій ключ, але старенький забув його вдома. Тож ще трохи часу знадобилося для того, аби за ним повернутися. Цього разу біля дверей будинку, де мешкала Анжеліка з сім'єю, стояв відчим, його дружина та кума. Не дочекавшись, поки двері відчинять, одна з жінок стала зазирати у вікна. Було підозріло тихо, так наче будинок стояв абсолютно порожній. Аж раптом тишу перервав різкий крик. «Відчиняйте швидше, там хтось лежить!»
Руки відчима тремтіли, тож секунди, за які таки вдалося відкрити дверний замок, здавалися вічністю. Таки потрапивши всередину, трійка заклякла від страху. У кімнаті на підлозі лежали 3 тіла. Анжеліка, її чоловік Михайло та маленька Моніка. За кілька хвилин до оселі вже мчала швидка і міліція, але лікарям нічого не залишалося, крім як констатувати смерть усіх 3. Правоохоронці розпочали розслідування та відкрили кримінальне провадження за фактом потрійного вбивства. А ще стали шукати. І не лише вбивцю, а й єдину особу в сім'ї Русинів, котрої не було у будинку. Це їхній старший син Іван. Можливо, хлопцю поталанило, його просто не було вдома, коли там розгулював зловмисник. Чи, можливо, Іван став свідком страшної сцени, злякався і втік. Або ж, чого також не можна було відкидати, хлопця взяли у заручники і просто вирішують, що із ним робити. Коротше, і міліція, і родичі перебирали безліч варіантів. Щоправда, була одна версія, до якої правоохоронці ставилися цілком звично і не поспішали її відкидати. А ось родичі та знайомі були переконані, це просто нісенітниця і це неможливо. Гадаю, ви вже здогадалися, про яку версію йде мова. З одного боку, причин позбавляти життя своїх рідних в Івана не було. Але з іншого, сусіди повідомили дещо тривожне у цьому плані. Отож, один з чоловіків, що мешкав поруч, згадав, що незадовго до інциденту пан Михайло поскаржився йому на свого сина. Типу, Іван поводиться якось дивно, я переживаю, чи не накоїв він якоїсь біди. Інший сусід тієї ночі, коли сталася трагедія, почув крики і звуки бійки, що долинали з оселі Русинів. Однак за 5 хвилин усе стихло, тож він не звернув на це особливої уваги. Тоді подія у Сваляві справді стала резонансом. Тоді у містечку підняли на ноги весь особовий склад міліції. Приїхав начальник райвідділу, тодішній начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ області та головний прокурор Закарпаття. Для розкриття справи наказали залучити найдосвідченіших співробітників управління карного розшуку, а також інших підрозділів. Аби знайти бодай якусь зачіпку, приєдналися також і кінологи із службовими собаками. На жаль, користі з них було небагато, бо тоді страшенно лив дощ. Годі було й сподіватися на те, що собаки щось унюхають. Це можливо було, але значно складніше, ніж в інших погодних умовах. Судмедексперти, які працювали на місці і потім досліджували тіла, розповіли трохи більше про те, що саме трапилося. Слідів зламу в будинку не було, як і жодних слідів крадіжки. Всі речі були на своїх місцях, жодного безладу. Бракувало хіба мобільного телефону і ланцюжка. Сам нападник орудував кухонним ножем і невеликою сокирою. Саме цими знаряддями він і забрав життя усіх 3 жертв. Щоправда, жінку зловмисник спочатку ще і душив ременем, а крім того, відтяв їй палець і зняв з нього обручку. Можна було би припустити, що мотивом було пограбування, але чи не замало речей зникло в такому разі? Лише обручка, золотий ланцюжок і мобільний телефон. Таке собі пограбування, тим більше як для 3 вбивств. Правоохоронці хвилювалися, що справа може зайти у глухий кут. Було зрозуміло одне – їм будь-що потрібно знайти Івана, адже саме він може стати ключовою особою, що допоможе розкрити цей кейс. І Івана таки знайшли. Точніше, навіть він об'явився сам. Вранці наступного дня хлопець стояв на порозі свого будинку. Він був брудний, у закривавленому одязі і з шаленими очима. Біля будинку у засідці на хлопця чекали люди у формі. Побачивши, в якому стані молодик, один з правоохоронців вирішив не нападати на нього із питаннями у стилі поганого копа, а запропонував спокійно випити кави і поговорити. Хлопець погодився, слухняно рушив з двору, аби пройти до відділку, але вже за мить взявся тікати. Не вдалося. Івана швидко схопили. Він став пручатися, вириватися і кричати. Несамовито волав: «Відпустіть!» А ще додав: «Я вбив мамку, я все розповім». Івана забрали на допит, однак розмови не вийшло і тоді. Ігор Вагін, слідчий, який спілкувався із хлопцем у перші години після затримання, згадує той момент так. Я допитував Івана через кілька годин після затримання. Правда, розмова в нас не вийшла. Хлопець був не при собі, бився головою об стіл, співав, плів усілякі дурниці на зразок того, що є американським президентом Обамою, який воює з Гітлером. Я подумав, до Івана нарешті дійшло, що він накоїв, і від цього у хлопця зірвало дах.
Затриманого посадили в ізолятор і навіть встановили за ним цілодобове спостереження. Річ у тім, що працівники відділку боялися, що хлопець завдасть шкоди собі, і невідомо в яких масштабах. Адже правоохоронці на власні очі бачили, що Іван і хвилини не міг всидіти на місці спокійно. Він метушливо ходив по кімнаті з боку в бік, від однієї стінки до іншої, знімав з себе одяг, інколи навіть роздягався догола. Ще молився. Поміж тим говорив нісенітниці про своє походження, а також про свою так звану місію. Коротше, якщо коротко, це було щось не пов'язане з реальністю. На додачу Іван постійно гасив недопалки собі об язик, і навіть повіки. Хтось із правоохоронців тоді припускав, що він дійсно не сповна розуму, але дехто вважав, що все це спектакль на показ, для того, аби уникнути покарання за скоєне. Хай би там що, а через 4 дні Іванові офіційно висунули звинувачення у потрійному вбивстві. На місці події слідчі й судмедексперти не виявили слідів інших людей, тільки членів родини. На одязі хлопця була кров його рідних, а на зброї – сокиря, його відбитки. Ніж міліція так і не знайшла. Після отриманих доказів слідчий знову спробував поговорити з Іваном, однак той навідріз відмовився. Натомість хлопець спокійно попросив викласти все, що йому відомо, письмово. І ось що він написав у своєму поясненні. У мене в голові за 10 чи 12 днів до того, як сталося вбивство, з'явилося таке, що я взагалі хтось інший. Я говорив із кимось, чув голоси, воював. Того дня, коли батьки увечері прийшли додому, голос сказав, що це насправді не він. На руці у батька були 2 чорні смужки, як у німця. Я підійшов до своєї сестрички і мами, ліг коло них, щоб заснути, а голос сказав, що маю їх убити. Чому я все це зробив, не розумію. Мною керував голос. Причин для цього не було, я дуже любив своїх рідних. Для слідства зізнання саме по собі було очевидним плюсом, але все одно бракувало деталей, бо навіть щиросердне зізнання може виявитися брехнею, і не можна виключати сценарій, за якого на особу натисли, залякали, аби вона взяла усю провину на себе. Тим паче Іван дійсно не був схожий на вбивцю, і його характеристика зі школи, те, що про хлопця казали мешканці містечка, абсолютно не збігалася із тим, що він, як сам заявив, накоїв. Іван був невисоким, худорлявим і хворобливим молодиком. Щоб ви розуміли, у свої 20 він важив близько 50 кілограм. Хлопця навіть в армію не взяли, нібито через недостатню масу тіла відносно зросту. А вбивця, нагадаю, мав впоратися з 2 дорослими людьми. У школі він вчився на трійки, і при цьому особливо конфліктним його ніхто не вважав. Як то кажуть, поводився задовільно. Особливо ні про що не мріяв, та й цілей якихось не мав. Але з'ясувалося, що з підліткового віку Іван став курити траву. Алкоголю практично не пив, а от марихуани з часом у його житті ставало лише більше і більше. Останні 2 роки Іван курив практично щоденно, декілька разів на день. Якщо бути точним, з його слів, до 8 разів на день. А ще вирощував конопличку для себе, мав спеціальний клаптик землі біля лісу. Ніхто з близьких про це не знав. Але, по-перше, курити траву – це не означає напасти на своїх рідних одного дня з кухонним ножем і сокирою. А по-друге, перед нападом на сім'ю Іван нічого не вживав. На щастя, зрештою, слідчому, який вів справу, таки вдалося розговорити хлопця. Ось що той розповів. Поступово у ході розмови я все-таки витягнув з Івана деталі вбивства. Хлопець розповів, що з усіх сил намагався чинити опір голосами. Хапався за спинку ліжка, щоб не вставати і не піти по сокиру. Але потім не витримав. Сокиру він узяв із сараю. Батько спав окремо на кухні, і коли син почав бити його обухом, із кімнати вибігла мама з сестричкою. Коли поранена жінка, захищаючись, схопила сина за руку, той накинувся і на неї, і на дитину. Знаряддя вбивства Іван взяв із собою, коли кинувся тікати. Щоправда, сокиру він швидко викинув. Її правоохоронці знайшли неподалік будинку, в якому сталася трагедія. А ось ніж хлопець загубив десь у лісі, де переховувався певний час. То що ж це були за голоси у голові? Зі слів Івана, вперше вони з'явилися влітку, за кілька місяців до вбивства. Ці голоси, як пригадував хлопець, не були агресивними, не наказували робити щось проти його волі, тому Іван, цитую, особливої уваги на них не звертав. Це ж усього лише голоси у голові. Подумаєш, з ким не буває. До речі, згодом Павло Кононенко, керівник Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Закарпатській області, у коментарі журналістам уточнив наступне. Молоде
чоловік поводить себе неадекватно. На питання, навіщо він скоїв цей злочин, він розповідає, що до нього звернулися якісь голоси із космосу, які вимагали від нього вбити матір, батька і вбити доньку. Тобто, на додачу до всього, це були ще й голоси із космосу. Але попри все, молодик вирішив, що голоси – це не привід звертатися по допомогу до психіатрів чи когось ще. Тобто, і розповідати про них іншим він не хотів. Причин не було для нього. Хлопець просто жив далі своє життя. Однак з часом голоси стали більш нав'язливими, лунали частіше, аж поки не наказали Іванові вбити своїх рідних. Після озвученого, очевидно, було одне – на Івана чекає психіатрична експертиза. Спеціалісти повинні були обстежити хлопця і з'ясувати, чи він дійсно має проблеми з психікою і може чути голоси, або ж просто придурюються, аби не потрапити за ґрати. Слідчий Ігор Вагін наголошував, хлопець був готовий співпрацювати зі слідством, а ще постійно питав, що саме йому загрожує. У перші дні він ще не усвідомлював, що зробив, але згодом став шкодувати, каятися і багато плакати. Отож, у грудні 2009 року врешті виявилося, що Іван не бреше. На підставі психіатричного дослідження комісія медиків дійшла висновку, що хлопець дійсно страждає на хронічне психічне захворювання. У нього виявили форму параноїдної шизофренії, а також галюцинаторно-параноїдний синдром, обтяжений канабіоїдною наркоманією. Якщо коротко, голоси за такого діагнозу дійсно можна чути. Отож, на момент вбивства молодик дійсно не міг усвідомлювати, що робить, і був не в змозі керувати своїми діями. Вердикт був однозначний. Іван потребує примусового лікування у психіатричному закладі під суворим наглядом. Інакше кажучи, його визнали неосудним, тож про жодне тюремне ув'язнення не йшлося. Наступна історія менш кривава, але додасть цьому відео закарпатського, скажімо так, колориту. Адже йдеться у ній про ромів. Отож, Мукачево, 8 жовтня 2015 року, близько опівночі. Двоє молодих ромів повертаються до свого табору, але до місця призначення вони так і не дістануться. На вулиці Івана Франка хлопців наздогнав автомобіль GMS. Із нього вийшло двоє чоловіків, батько і син, також роми. Між ними 4 почалася перепалка. Словесний конфлікт тривав недовго. Суперечка обірвалася, як тільки один з ромів, тих, що під'їхали на авто, дістав зброю. Постріл, за ним ще один. Нічну вулицю заповнив крик болю. Молодого рома було поранено. Він одразу впав на землю, стікаючи кров'ю. Тим часом стрілець разом зі своїм батьком повертаються до автівки і тікають. За кілька хвилин на місце подій прибула швидка. Медикам вдалося дістатися до пораненого, коли той ще був живий. Хлопчину госпіталізували, однак врятувати його, на жаль, не вдалося. 9 жовтня лікарі констатували смерть 18-річного Карла. Кулі потрапили у потилицю і сідницю. Остання, зокрема, поранила судини, артерії та травмувала кістку тазу, через що Карл втратив забагато крові. Хлопця одразу забрали на операційний стіл, але травма виявилася несумісна з життям. Потерпілий втратив близько 3,5 літрів крові, серце майже висохло. Новина про те, що сталося, швидко розлетілася табором. Про загибель чоловіка тієї ж ночі дізналася дружина Карла. Попри те, що хлопцю було лише 18, він вже мав 6-місячну дитину, і сім'я чекала навіть на другого малюка. Ясна річ, що для вагітної вдови звістка стала, справжнім шоком. Атмосфера у місті загострилася не на жарт. Вже за кілька годин у Мукачеві стало дуже спекотно, причому у прямому і у переносному сенсах одночасно. Обурені вбивством роми прийшли до будинку барона їхнього табору і підпалили маєток. Вогонь за лічені хвилини охопив споруду та перекинувся на автівки, а також інше майно, яке було поруч. Звісно, що на місце події приїхали пожежники, але, якщо вірити закарпатським медіа, мешканці табору спеціально заважали вогнеборцям. Спеціалістів підпустили до будинку лише тоді, коли вогонь вже охопив значну частину, і було зрозуміло, що швидко приборкати його не вдасться. Роми, які стояли неподалік та спостерігали за тим, що відбувається, відверто тішилися. У підсумку рятувальникам справді не вдалося швидко завершити свою роботу. Вогонь, звісно, не перетворив маєток на купу попелу, однак і придатним для життя було вже його, складно назвати. Крім того, згоріли сарай, конюшня і 5 автівок. Мало що. Такому результату рому зраділи і вигукували з натовпу щось у стилі «так йому і треба», але в більш агресивній формі, звісно. Чому вони це зробили з власністю свого барона?
Ну що ж, річ у тім, що барон був на місці події, де застрелили 18-річного хлопця. Це він сидів у автівці, що наздогнала двох молодиків, і завадила їм дістатися додому. Особисто барон у юнака не стріляв. Однак це зробив його син, і батько аж ніяк проти не був. Радше навпаки, саме він підбив сина на вбивство. Ромський барон, про якого я говорю, це Калман Лакатош або Калман Лакатош. У 2015 році, коли відбувалися події, про які розповідаю, йому було 53 роки. Зброю до рук взяв його 34-річний син Олах. Ім'я Калмана Лакатоша у Мукачеві, зокрема серед ромської громади, знали усі. Хтось його поважав, але більшість людей радше боялися і ненавиділи. Пан Калман тоді був особою, яка мала статус національного барона. В ієрархії ромів це дуже авторитетна людина, чиє слово, як правило, закон. Барон має представляти інтереси ромів і виступати посередником у стосунках із владою та правоохоронцями. От тільки у випадку Калмана Лакатоша була одна проблемка. Чимало ромів, інтереси яких він мав представляти, були переконані. Він захопив владу обманом і бароном проголосив себе сам. Ніхто його, чесно, не вибирав. Принаймні, вони за нього не голосували. З моменту ж, коли Лакатош отримав владу, мешканцям ромського табору стало непереливки. Ті, хто не був із ним в одній когорті, нібито страждали від його дій, а також дій його сім'ї та поплічників. Наприклад, ось що про барона казав тодішній депутат Мукачевської міської ради від ромської спільноти міста Іван Йонаш. Це бандит зі зброєю. Він займається розповсюдженням наркотиків і будоражить людей. Його покриває міліція, тому що він платить їм гроші. Тому усі наші звернення за останні кілька років нічим не завершуються. На Калмана завели понад 10 кримінальних справ і нічого. Він усім розповідає, що є бароном, хоча його ніхто і не обирав. Він самозванець та бандит. Ми рано знайшли всі документи, там є всякі документи. Дуже багато паспорт, серед паспорт, копів там є. То, що є такі люди вже 10 років назад або 20 років назад умер. І ми так думаємо, це все, Калман все в таборі продали, кредит взяв у нього, і щось, я не знав, як попався, все документи у нього. Ба більше, роми запевняли, що Лакатош тримав рабів. Він фактично поневолював ромів, не дозволяв їм виходити за межі своїх володінь і змушував працювати або безплатно, або за копійки. На додачу барон нібито знущався з рабів, зокрема бив їх особисто, або ж це робили його прибічники. Про медичну допомогу, ясна річ, не йшлося. Про рабство у Лакатоша на загал розповів Михайло. Хлопець, як він сам запевняв, сирота. У таборі опинився тому, що йому запропонували роботу. Ось і все. Однак тоді Михайло ще не знав, якою виявиться ця робота. У підсумку хлопця не лише били, а й намагалися повісити. Міша, ви, кажуть нам, що були в рабстві. Да. Як ви попали туди? Я попав так. Мені один чоловік сказав, каже, ви що тут робити, я пішов туди. Я там робив, кормив там, все таке. Мене там били, здівалися з мене. Вішали мене, били мене, по ребрам всяке. Як вішали? Показуй. Так мене завішали. А де були паки? Сюди били. Покажи себе, плечі покажи, які плечі маєш, побитки покажи. Покажи. Ви дивіться, які шрами там. Видите? А тут нога поламана. За словами Михайла, у Лакатоша були і інші бранці. Однак їм вдалося втекти. А от хлопцеві так не поталанило. Він і далі залишався у рабстві. Побачити волю молодик зміг лише після того, як від руки сина Лакатоша помер 18-річний ром. Взагалі, як з'ясувалося, роми Мукачева не перший рік намагалися привернути увагу до проблеми, яка склалася. Останнє, скажімо так, загострення відносин між Калманом і місцевими було ще у 2014 році. Тоді ромська громада нарікала, що барон постійно їм погрожує і, яким би не був конфлікт, хапається за зброю. Через це доходило навіть до мітингів. Частина табору збиралася на протести проти Калмана і запевняла, що не залишить його дії безкарними. У розпал конфлікту зразка 2014 року почалося все у день, коли барон вдарив палицею одного з ромів, просто у таборі. Сам Лакатош пояснив це тим, що проти нього постав клан. Клан напала на меня. Послали человека ко мне, что это задел инцидент.
Ну так там вышли, малые ударили, тому не знаю как, ну только задели. Водночас у постраждалого, того, якого тільки заділи, було інше бачення ситуації. Кажу, нащо так робиш, Калман? Що я тобі робив погано? А він почав так, я тебе уб'ю. Я тебе уб'ю. Із машини вибрав біту, іде на мене. І він каже, тепер запалю твою хижу, уб'ю тебе. Звістка про сутичку швидко розлетілася табором, тож роми стали збиратися на вулицях, аби з'ясувати, на чиєму боці правда. Щоправда, є важливий нюанс. Сім'ї ромів, як правило, великі – це десятки людей. Тож у квітні 2014 року в межах табору назріло справжнє масове побоїще. На щастя, у конфлікт вчасно втрутилися правоохоронці. Вони завадили бійці. Однак повністю усунути проблему не змогли. На той момент роми вже остаточно поділилися навпіл. На тих, хто називав себе прибічниками Лакатоша, і тих, хто запевняв, що Лакатош – причина чи не усіх їхніх бід. У спробах врегулювати ситуацію начальник міліції викликав до себе старших, представників із двох сторін конфлікту, аби вони обговорили все, що відбувається, і дійшли якогось компромісу. Але ані Лакатош з поплічниками, ані Іван Йонаш зі своїми людьми, опонентами барона, спільного знаменника так і не дійшли. Конфліктна ситуація лише стала набирати обертів. У будинок Рома, який не був на боці Лакатоша, полетіли коктейлі Молотова. Просто щоб ви собі уявляли атмосферу. Один з таких коктейлів розбився об шифер, яким був накритий дах. Інший підпалив віконну раму. Якби займань було більше, у маєтку заживо могла згоріти би ціла сім'я, яка там перебувала. Я спав, раптом почув великий вибух, а у вікні побачив вогонь. Вийти з будинку я побоявся, бо подумав, що біля дверей на мене вже чекають зі зброєю і вб'ють мене. А в мене в хаті і дружина, і дитина. Зловмисників, які безпосередньо кинули коктейлі Молотова у будинок, спіймати не вдалося. Вони були на машині, тому швидко втекли. Однак Роберт Тейфел, батько Золтана, у будинок якого й кинули коктейлі Молотова, не сумнівався, що це була справа рук саме Калмана Лакатоша. 11 апреля я подал заяву в милицию, что мне угрожает этот бандит, Лакатош Калман. В тот же день когда это была реальная угроза, мы испугались, уехали, там ночевали в церкви. А после того, как пришли домой, уже думали, что все нормально, тихо, спокойно, а теперь видите, что случилось вечером, ночью где-то в 3 часа. І тут ми ще глибше зануримося у ситуацію. Справа у тому, що між Робертом Тейфелем і бароном Калманом Лакатошем конфлікт вже на момент квітня 2014 року тривав далеко не перший рік. Зі слів Роберта, саме Лакатош у 2010 році зробив з нього людину з інвалідністю. Калман Лакатош хотел моих детей заставлять, чтобы они были рабами ему. Потому что они музыканты, он хотел, чтобы постоянно играли ему бесплатно, вообще ничего не платил. Но он потом с своей семьей побили сами старшего сына, потому что мой сын жил напротив его дома. И потом, после того, я побежал, чтобы помочь дать своим сынам. Они напали на меня и сделали с меня инвалида, калику. Так вот, теперь у меня протез. Після цього на 4 роки між Робертом і Лакатошем запала тиша. Однак це не означало, що Тейфел забув старі образи, якщо так можна назвати вибите око, звісно. Тож, коли Лакатош став частиною нової небезпечної суперечки, Роберт побачив у цьому можливість покарати нападника. Щоб його вже посадити в тюрму, я теж став на сторону, в эту сторону, что проти него, все в табор пошел против него. А он меня увидел по телевизору и сказал, ты тоже идешь, но я тебя убью. Потому что он мне звонил тот же день, 11 числа. Он сам звонил, что сначала будешь ты мертвый, а после идет эти остальные, которые проти него пошли. Коротше, все, що коїлося у таборі, виглядало як суцільне беззаконня, терор і балаган. На жаль, до кінця не зрозуміло, чому саме барон поводився так, як це описують тамтешні роми. Чи він просто хотів тримати табір у страху, чи це була для нього розвага, чи причина взагалі полягала в чомусь іншому. Або ж, можливо, все разом. Не знаю. Хай би там що, а у квітні 2014 року Калмана Лакатоша таки затримали правоохоронці для з'ясування обставин. Крім того, в його маєтку провели обшуки. Щоправда, результату це не дало. Обшук величезного будинку Калмана тривав кілька годин, але все, що за цей час виявили слідчі, це палиці. Звичайні дерев'яні палиці. В результаті обшуку були вилучені 3 дерев'яні палиці, ймовірно, якими були нанесені легкі тілесні ушкодження. Щодо інших заборонених предметів, у будинку підозрюваного чоловіка виявлено не було. Тобто міліція запевняє, що у барона, хай яким він там не був легітимним чи самопроголошеним,
Нічого, крім палець, вдома не знайшли. Натомість у ті ж дні місцеві в один голос кричали про те, що це неможливо, що вони на власні очі бачили зброю. Треба, щоб його посудили, бо він кожну ніч бере пістолет, автомат іде по таборі стріляти. Ну чому не знайшли сте? То, що ходить на людей убивати. Кажіть ви, чому не знайшли? Міліцейне це діло. Я не розумію, ми лічно глазами бачили. Ну і ось ще записи розмови журналістів з мукачевськими ромами від квітня 2014 року. Калманко. Вчора вечором із Мадярщини отримав 4 автомат і 4 бомбу. Ти розумієш? А з цим угрожає весь табор. Так, є свідчення. А це вже коментар депутата міської ради від ромського поселення. І його слова знову про те саме, про зброю і погрози з боку Лакатоша. Весь табор обурений. Таким чином, що не хочемо далі жити з цим Лакатош Калмановичем. Не хочемо страху жити, хочемо нормально жити. Чинно законодавство, вимагаємо його посадити в тюрму. У нього оружие, автомати, пістолети, бомба, гранат, хотів на нас кинути. Сьогодні утром вони вийшли з автоматами. Ми дзвонили правоохоронцям, в область, всюди вимагаємо, заяви пишемо, хочемо увидіти, що законно робиться. Та чи можливо, що роми просто змовилися проти Калмана Лакатоша? Зрештою, сам він запевняв, що люди явно перебільшують, а він, Лакатош, нічого протиправного не робив. Якщо ми щось будемо робити проти закону, нас заберуть і посадять. Но ми цього не робимо. Я законослушний гражданин, я ніколи не перехожу границі. Цікаво, що коли Лакатоша таки викликали до міліцейського відділку для з'ясування обставин, він приїхав туди на власній автівці. І з підмогою сотні ромів, які чекали на барона біля міліції, домоглися, аби машину Лакатоша обшукали. У ній правоохоронці знайшли все ті ж бити та палиці. Але жодної вогнепальної зброї там не було. Калман Лакатош пояснив наявність палиць гострою потребою у самозахисті. Ми, коли сюди їхали, ці люди супроводжували нас з топорами, з палками. Так мы брали его на самозащиту. Нас 3 человека, их все табор. Как вы думаете, чем защитимся? Ну, так другого выхода нету. Ну, мы никому не ударили, ничего мы поставили туда, если будут бить нас, чтобы было чем-то защищаться. Там же 300 душ. Після огляду автівки роми розійшлися, але пообіцяли наступного дня зробити свій власний майдан проти барона. І, як не дивно, вони таки його зробили. Близько 500 ромів прийшли на квітневий мітинг у 2014 році. І кожен розповідав свою історію перепалок із Калманом. Наприкінці пообіцяли збиратися регулярно, поки влада їх не почує і не вживе відповідних заходів. Щоправда, як ви вже зрозуміли, ніхто ніяких заходів не вжив. Можливо, якби це таки сталося, то трагедії зі смертельною стріляниною у 2015 році не відбулося би. Так чи інакше маємо, що маємо. 8 жовтня 2015 року син Лакатоша фактично за наказом батька вбив 18-річного юнака. Після цього, до речі, обидва зловмисники спробували втекти, але їх затримали недалеко від кордону з Угорщиною наступного дня після вбивства. І одразу взяли під варту. Роми, які не перший рік потерпали від злодіянь Калмана, побоювалися, що барону і цього разу зійде все з рук. І аби цього не сталося, вони пильно стежили за судовим процесом. Під час засідань збиралися біля будівлі суду і вимагали справедливого покарання. Врешті-решт, у травні 2016 року для Калмана Лакатоша і Олага таки пролунали вироки. Олаг отримав 9 років тюрми. При цьому Лакатошу, за чиїм наказом Олаг і скоїв вбивство, дали лише 1,5. Та і це не все. За законом Савченко, який тоді діяв, Лакатошу на момент оголошення вироку залишилося відсидіти всього лише півроку. Нагадаю, що закон Савченко, хто не знає, або хто ж вперше на каналі, передбачав, що кожен день перебування у СІЗО зараховується за 2 дні ув'язнення. Такий м'який вирок обурив і здивував не лише ромів. Прокуратура, яка вимагала суворішого покарання, також не оцінила рішення суду. Прокурор наполягав на 15 роках позбавлення волі. Адже Калмана Лакатоша та його сина Олага хотіли судити за кількома статтями. Крім вбивства, були зібрані докази, що стосувалися перешкоджання появі свідка, потерпілого, експерта, примушування їх до відмови віддавання показань, хуліганства та незаконного поводження зі зброєю. Але судячи з того, що в медіа про цей кейс більше не писали,
Вирок суду залишився таким чинним і незмінним. До слова, винними себе ані барон, ані його син так і не визнали. А у 2021 році у Фейсбуці поширили нову інформацію про напад з боку Лакатоша. А якщо бути точнішим, то його прибічника. Цього разу нібито спільник Калмана посеред білого дня напав на чоловіка. Зловмисник мав кастет на руці і наніс зо 5 ударів чоловікові по голові. Якщо вірити оприлюдненій інформації, череп потерпілого витримав, але в нього розсічений лоб, зламаний ніс і розірвана верхня губа. Однак ця справа вже, схоже, не дійшла навіть до суду. Принаймні такої інформації я не знайшов. А чи будуть нові спалахи конфліктів у ромських таборах? Ну, побачимо згодом. А поки рухаємося далі. Зрештою, просто зараз на Закарпатті є актуальна історія, яку не можна залишити поза увагою. Ну, принаймні у рамках цього випуску. Адже вона нагадує, наскільки небезпечним може виявитися будь-яке середовище для людини. Навіть те, куди ми приходимо по допомогу. Зокрема, лікарня. Випадок, який сколихнув не лише Закарпаття, а й всю Україну, трапився в Іршаві, що в Хустському районі. Знову ж таки, містечко невелике, менш як 10 тисяч населення. Якихось визначних подій для світу тру-крайму, на щастя, там не було, але лише до певного моменту. Отож, взимку 2024 року Євген, мешканець Іршави, вирішив звернутися до лікаря. Чоловіка вже певний час турбував біль у шлунку. В принципі, Євген здогадався, у чому може полягати проблема. Він працює далекобійником, харчується далеко не так, як у санаторії, нерегулярно. Відповідно, і погане самопочуття не стало якоюсь дивиною для нього. Медики попередньо поставили йому підозру на гастрит, але щоб пересвідчитися, чи це дійсно так, дали скерування на ендоскопію. Як виглядає процедура, чоловік не знав, просто довірився лікарю, як зрештою ми і робимо. Зазвичай. Було відомо, що лікар за плечима має не один рік практики, та й Євген явно не перший, хто приходить на ендоскопію без попереднього досвіду. Але, дорогенькі, те, що трапилося з чоловіком у кабінеті медика, розділили його життя на до і після. За 2 години після процедури він, розгублений у розпачі, зателефонував дружині Інні. І вже разом вони вирішили, треба писати заяву у поліцію. Невдовзі до ендоскопіста прийшли правоохоронці із підозрою у вчиненні кримінального злочину. Хоча процедура, на яку скерували Євгена, починалася абсолютно типово. Лікар виписав чоловіку рецепт на кілька препаратів і відправив його в аптеку за ними. Пацієнт не особливо вчитувався у те, що написано у рецепті, просто придбав зазначені медикаменти і кілька шприців. Вже у кабінеті лікар попросив його роздягнутися. Далі, ще до того, як зробити ін'єкції, ендоскопіст став оглядати чоловіка. Нібито натискав на різні частини його тіла, починаючи з грудей. Щупав. Потім медик зробив 3 ін'єкції. Що саме йому вкололи, пацієнт не знав, але після уколів відчув сонливість і слабкість. Хоча і надалі був при свідомості. Я маю вийти, бо на мене чекає дружина. Втім, лікар, зі слів Євгена, виявився не таким простаком. Він відкрив двері і подивився, чи є хтось у коридорі. Звісно, що дружини Євгена там не було. Тоді медик закрив кабінет, і Євген знову залишився із ним сам на сам. У великій кімнаті. Чоловік зізнався, що тоді неабияк перелякався. Він навіть спробував з'ясувати з лікарем просто там, що тільки-но відбулося. Навіщо той робив фото, навіщо мастурбував. Однак жодних відповідей Євген не отримав. Лікар нібито просто наказав йому покинути кабінет. Все. Вільний. Ну а те, що трапилося незабаром, вам вже відомо. Приїхала поліція і врешті лікаря забрали у відділок. Та заява Євгена була не єдиною причиною. Справа у тому, що на телефоні у ендоскопіста правоохоронці знайшли сотні файлів, які можуть стати реальною підставою для того, аби медик потрапив за ґрати. Бачите, збережені на його мобільному фото і відео можна потрактувати як ті, що мають інтимний характер. Ну, а зображені на цих фото і відео пацієнти лікаря. І ще у момент, коли вони, ймовірно, були під дією наркозу. У цій історії я розповідаю про ендоскопіста Іршавської міської лікарні Юрія Ковача, який працює, дорогенькі, там 30 років. Новина про те, що лікаря затримали, швидко поширилася містечком. Адміністрація лікарні при цьому стала на захист свого працівника. Ось що про нього журналістам сказав керівник Іршавської районної лікарні Сергій Караслав. На думку головного лікаря, ані Ковач, ані хтось інший в принципі не могли би вчинити щось таке у межах лікарні, бо там все чути. Якщо не дай Бог якийсь крик, то все політує. Чоловік вирубиться, він без пам'яті, ти просипаєшся і все.
Такого не може бути. Там було все по совісті своїй, любовні проблеми. Так вам не здалося. Головлікар вважає, що те, що трапилося між чоловіками, було по згоді. І що все це любовні проблеми, скажімо так. Ну що ж, Євген вважає інакше. По-перше, він відкинув припущення головлікаря про те, що є гомосексуалом. По-друге, про згоду з його боку не йшлося взагалі, адже чоловік тоді був під дією наркозу, нагадаю. Насправді, чи був і чи є ендоскопіст Ковач та будь-хто з його пацієнтів ГМ, це неважливо в принципі. Тут йдеться про те, що медик міг фотографувати, знімати на відео людей без їхньої активної згоди. Не кажучи вже про те, що могло йтися навіть про сексуальне насильство над непритомними чи тими, хто не міг в повній мірі протидіяти тому, що відбувається у кабінеті лікаря. У березні минулого року про цю ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук розповів журналіст та адвокат Закарпатського центру правової допомоги Роман Келемен. За його словами, під час діагностичних процедур зловмисник застосував медичні препарати, які позбавляли свідомості та придушували самоконтроль пацієнтів, а потім вчиняв над ними сексуальні наруги. Медик знімав свою поведінку з пацієнтом на камеру телефону. Усі ці фото лікар зберігав у своєму телефоні та ставив фото оголених чоловіків на аватарку їх контактів. І коли йому дзвонили пацієнти, висвічувались фото з непристойною поведінкою лікаря з непритомною людиною. Зі слів журналіста, тільки за січень лікар зробив 260 фотографій сексуальної наруги. Тим часом людей, які сьогодні проходять у справі як потерпілі, назбиралося з 10. Тобто щонайменше 10 пацієнтів Ковача звинуватили його у домаганнях і насильстві. Було вилучено. Сам Юрій Ковач з журналістами не спілкується і публічних заяв не робив. Однак на загал доступний коментар його адвоката. З його слів стає зрозуміло, що фото на телефоні ендоскопіста справді були, і що робив він їх сам. Однак, як запевняє захисник, лікаря просто не так зрозуміли. Та й взагалі тут не йдеться про кримінальне правопорушення. Максимум рішення суду у цій справі мені знайти не вдалося. Цілком ймовірно, що її розглядають і досі, а це означає, що остаточно на 100% називати Юрія Ковача винним ще не можна. І, власне, я цього й не роблю. До обвинувального рішення суду, якщо таке і буде, він лише підозрюваний. З останньої доступної інформації на загал відомо, що лікарю обрали запобіжний захід. Суд постановив йому нічний домашній арешт. Якщо провину медика доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Ну, як вишенька на торті, невелика деталь з біографії Ковача. Наскільки відомо, своєї сім'ї у нього немає. Мешкає він у селі Білки Іршавського району, а у 2020 році його обрали депутатом Білківської сільської ради від партії ОПЗЖ. До речі, до ОПЗЖ ми ще повернемося. Повернемося у наступній історії, пік якої припав на грудень 2023 року. Але почалося все задовго до. 15 грудня 2023 року стало кривавим днем для Закарпаття. Ніхто й подумати не міг, що у маленькому селі може трапитися щось подібне, тим паче на депутатській зустрічі. Або ж де ще як не там. Того дня у селі Керецьки Хуського району відбувалося засідання Керецьківської громади. На сесію зібралися майже всі депутати. 15 грудня вони мали ухвалити бюджет на наступний рік. Засідання було гарячим. Словесних перепалок між чинною владою і тими, хто був до неї в опозиції, не бракувало. Перейти на особистості чи випалити нецензурне слівце тут було радше в межах норм, ніж чимось вкрай неочікуваним. Скажімо так, міні-Верховна Рада України в її не найповажніші часи. Одним з питань, яке мали вирішити депутати, було підвищення зарплати голові громади Михайлу Мушці. Ця тема була особливо дражлива. Гадаю, навіть без глибоких пояснень і аналізу і так зрозуміло, чому саме. Деталі я озвучу пізніше, але самі розумієте, рідко коли українці задоволені тим фактом, що представники влади отримуватимуть більше грошей. Ясна річ, що опозиціонери на сесійних засіданнях додатково наголошують на непотрібності такого кроку, поки самі не дійдуть до влади і не захочуть так само більше грошей. Отож, у словесний конфлікт з цього приводу з Мушкою, головою громади, вступив його давній опонент Сергій Батрен. Він наголошував, що сільрада і Мушка крадуть гроші, тоді як в Україні війна. Ці кошти можна спрямувати на допомогу армії. Після короткої сварки
Батрен вийшов з кабінету, де засідали можновладці, але за кілька хвилин повернувся. Щоправда, не з порожніми руками. Увійшовши до зали засідань, він дістав із кишені 3 бойові осколкові гранати і жбурнув їх на підлогу. Одну з гранат Батрен кинув собі під ноги. Ну а далі вибухи, крики, плач. Зала, де все відбулося, була розтрощена, а стіни і підлога у коридорах вимощені кров'ю. Від вибуху гранат постраждали 26 осіб. Усіх їх одразу госпіталізували, 6 у важкому стані. Зокрема, до лікарні потрапив і сам підривник. Практично одразу йому висунули підозру у тероризмі і пророкували щонайменше 15 років ув'язнення. Однак потенційне покарання стало куди серйознішим, коли невтішні звістки прийшли з лікарні. Отож, вже 16 грудня, тобто наступного дня після вибуху, у лікарні помер 55-річний депутат Віктор Пряділя. А 15 січня, за місяць з дня трагедії, від отриманих травм внаслідок розриву гранат, вже у реанімації помер 47-річний депутат Мирослав Нітка. Відтоді все серйозніше заговорили про те, що підривнику за його діям світить довічне. Разом з тим стали точитися дискусії. Ким є, власне, цей Батрен? Суто зловмисником, який вбив ні в чому невинних людей задля своїх інтересів? Або ж тим самим ідейним депутатом, який заради відстоювання справедливості готовий навіть на крайні кроки? Ну що ж, зазирнімо у контекст, аби краще зрозуміти ситуацію. Сергію Батрену у 2023 році було 54 роки. Коли був молодим, захоплювався футболом, сам бігав по полю. Але, як став старший, облишив цю справу і зайнявся перевезеннями. Хоча й далі вболівав за розвиток цього спорту у рідному краї. Як і багато інших мешканців того району, Батрен отримав дозвіл на проживання в Чехії. Власне, туди возив людей та й вантажі. Подейкували, що із контрабандою ганяв до Європи. Але чи це правда, чи лише домисли недоброзичливців, невідомо. Так чи інакше, згодом Батрен одружився. Парі народилася донька. За деякий час сім'я перебралася до Чехії, але сам Батрен став жити на 2 країни. Постійно мотався з села Кушниця на Закарпатті за кордон і повертався. Повертався, зокрема, й тому, що мав бізнес у галузі все тих же перевезень. Ну, а також тому, що в селі у нього залишилася старенька матір, яка потребувала догляду. І, звісно ж, тому, що був місцевим депутатом. У 2020 році Батрена обрали до Карицьківської сільської ради від партії «Слуга народу». Він став членом постійної комісії з питань законності, правопорядку, регламенту і депутатської етики. Що про Батрена говорили місцеві? Тут по класиці хтось лише хороше. По-сусідськи вівся нормально, все був привітний, інтелігентний чоловік, навіть можна казати. Розумний і щось яке зробив, не знаю. Та ми разом росли. Нормальний чоловік був. Та є. Майданчики зробив був для дітей. Кладбище все файно він упорядкував у нас. Ми за нього погано не вповімо. Він се боров за село. А дехто не гребував докинути і ложку дьогтю. Наприклад, депутат Василь Штевко заявляв у коментарях журналістам, що Батрен оформив опіку над матір'ю, аби не йти служити. Підтвердити чи спростувати це, ясна річ, вкрай складно. Взагалі, Батрен мітив на посаду голови Карицьківської громади, але вибори чоловік програв. Натомість головою став вже згаданий на початку історії Михайло Мушка, представник партії «Опозиційна платформа за життя», яка сьогодні заборонена, але у 2020 році її політиків не бракувало. Практично одразу Батрен і Мушка не поладнали. Власне, Батрен і до того не був задоволений персоною Мушки, а з часом стало лише гірше. І не безпідставно. Сільський депутат Петро Шинкар, який, зрозуміло, був знайомий з роботою Мушки, розповідав, що той полюбляв виписувати премії тамтешнім народним обранцям, а потім забирав кошти собі. Ну і крім того, якщо вірити словам Шинкаря, за головування Мушки сільська влада стала вкрай закритою. На усі звернення голова відповідав відписками, з яких користі було мало, а потрапити до нього на зустріч переважно було просто неможливо, у фізичному сенсі. Виходили працівники сільради і фізично зачиняли двері. Охочих поговорити з очільником громади просто не пускали до його кабінету. Ось і все. У березні 2021 року Мушку звинуватили у корупції. Правоохоронці наполягають на тому, що народний обранець вимагав у місцевих гроші за дозволи на розміщення тимчасових споруд, аби люди могли, наприклад, продавати свої товари чи займатися будь-якою іншою
підприємницькою діяльністю. Робив це Мушка нібито не сам, а разом зі спільницею, яка працює у Свалявській районній держадміністрації. Але, як це інколи трапляється, справу розглядали не рік і не два. На момент, коли Батрен підірвав гранати, справа про корупцію Мушки і досі не дійшла до логічного завершення, а його самого не усунули з посади. Тобто людина, підозрювана у хабарництві, з року в рік просто продовжувала безперешкодно керувати, з-поміж іншого, бюджетом. Потім до претензій у бік Мушки додалися ще й ті, які стосуються незалежного будівництва доріг, купівлі товарів за завищеними цінами. Словом, класичний набір. Чи обурювало все це Сергія Батрена? Якщо вірити його словам, то ще й як обурювало. У своєму Фейсбуці він часто критикував роботу Мушки. Сьогодні ця сторінка видалена, тож лишається довіритися медіа, які згадували про цей момент. У підсумку пан Батрен став реальною опозиційною силою для Мушки. Саме Батрен організував ініціативу групи проти Мушки. І разом з однодумцями він виступав проти того, аби на маловодних гірських річках спорудили гідроелектростанцію. Депутат спілкувався з мешканцями району, збирав підписи і врешті ініціативна група досягла свого. Рішення про зведення гідроелектростанції скасували. Він багато робив і просвітницької роботи, фіксував порушення, звертався до Державного бюро розслідування, поліції, СБУ. Це завжди нічим не закінчувалося. Але це все одно була важлива робота навіть для депутатів. Вони хоча б починали розуміти щось про свої права, бо люди у селі часто цього не знають. Протистояння між частиною депутатів і головою громади Мушкою дійшло до того, що на ситуацію звернули увагу у Закарпатській обласній держадміністрації. У грудні 2023-го голова області запросив Мушку, Батрена і низку інших обранців на спільну зустріч. У підсумку домовилися, що Мушка має призначити секретаря виконкому у сільській раді, який своєю чергою допоможе налагодити комунікацію і співпрацю з депутатами сільської громади. Гадаю, нікого не здивує, що Сергій Батрен, майбутній підривник, хотів обійняти цю посаду. Однак у підсумку його не обрали. Градус напруги до того самого трагічного засідання депутатів вочевидь не спав. Скоріше навпаки. До дня Х Сергій Батрен, якщо вірити версії слідства, готувався заздалегідь. Аби придбати бойові гранати, він звернувся до людей з кримінальних кіл, з якими мав попередньо встановлені зв'язки. Потім чоловік сховав їх у своєму помешканні. Перед тим, як піти до сесійної зали, Батрен написав передсмертну записку. За словами Івана Вигівського, голови Нацполіції України, у записці, яку знайшли вдома в депутата-підривника, згадувалось ім'я Михайла Мушки. Він написав там щось типу вірша, згадав у ньому ім'я голови Керецьківської територіальної громади, обіграв його прізвище та зізнався у намірі позбавити громаду від нього та депутатів. На загал цю записку так і не показали. Втім, що цікаво, правоохоронці згадували лише про одну записку. Але двоюрідний брат Батрена, Дмитро, стверджував, що має ще дві. Першою їх у будинку знайшла доглядальниця матері, підривника, а потім вже передала родичам. Як так вийшло, що ці дві записки не знайшли правоохоронці при обшуку, або ж банально не звернули на них уваги? Питання. Брат Батрена показав написане журналістам. Так вони стали надбанням громадськості. По факту це дві записки, але на одному аркуші, написані з двох боків. Одна з них – це вірш, в якому Сергій Батрен прощається. Останній день мого життя, і цьому дню кричу «Ура я!». Не міг прожити краще я. Навіщо далі мені жити? Коли навколо йде війна, одна на сході, інша вдома. Крадуть, сміються і кричать. Що буде далі, точно знаю. Повинен я зробити крок, який зробити можу я лиш. На іншому були записані імена і прізвища людей, які завинили Батрену гроші. Прізвищ там було небагато, та й суми не космічні, в стилі $2300 за ремонт машини. Прикметно, що ці нотатки Дмитро, котрий брат Батрена, не віддав правоохоронцям, бо вважав, мовляв, якби вони були зацікавлені у цих записах, то точно би знайшли їх при обшуку. Ну, хай би там що, залишивши прощальні нотатки, Сергій Батрен рушив до сесійної зали, де вже сиділи майже 30 осіб. Цікаво, що представників ініціативної групи, з якими він тривалий час домагався покращень для громади, Батрен на сесію не запросив. Хоча раніше вони практично завжди були присутні, і не покликати їх на засідання, на якому розглядатимуть питання бюджету,
було щонайменше дивно. Але якщо Батрин справді все планував, то, можливо, він просто не хотів, аби його соратники постраждали. До речі, обговорюючи цей кейс, часто фокусуються на тому, що для Батрина останньою краплею стало голосування за підвищення зарплати голові громади Мужці. Однак депутат Василь Штевко, який був присутній на засіданні, каже, що Батрин підірвав гранати ще до того, як це питання винесли на голосування. За словами Штевка, більшість депутатів і так була проти, тож навряд це рішення ухвалили би. Відповідної гранати підривати сенсу просто не було. Але Штевко в принципі критично відгукувався про Батрина. Кажуть, він залишив записку вдома перед сесією. Але там не просто записка, цілих 3 сторінки. Він писав, як втомився від несправедливості, що його ніхто не чує. Але його дійсно вже ніхто не хотів слухати, бо він всіх дістав. Заради справедливості зазначу, Штевко був одним з тих, хто сильно постраждав під час вибуху гранат. Чоловік ще до повномасштабного вторгнення через нещасний випадок втратив кінцівки. Та навіть попри це пішов на фронт добровольцем, приховавши в місцевому територіальному центрі той факт, що пересувається на 2 протезах. Служив водієм в одному з підрозділів бригади на Запорізькому напрямку. А згодом через проблеми зі здоров'ям його відправили в тил, де він вже був водієм в одній з частин бригади на Закарпатті. Так от гранати у сесійній залі полетіли, зокрема, саме під нього, під Штевка. Вибухом йому сильно пошкодило протези, а через цукровий діабет рани на тілі вкрай довго загоювалися. Штевко казав, що не очікував нічого подібного від Батрина і вкрай негативно налаштований проти тих, хто, цитую, ліпить з нього народного месника. Ніхто навіть подумати не міг, що до такого дійде. Ми бачили, що він щось замислює, але нікому в голову не прийшла би думка про гранати в сільраді. Це гірше, як на війні. Там ти точно знаєш, хто ворог, кого остерігатися та чого від нього можна очікувати. Тут такого не чекав ніхто. Тому він гірше рашиста. Якщо ти маєш претензії до голови, підійди, поговори, але кидати гранати під ноги? Та за решту людей подумав? Усі можуть скипіти, різні бувають ситуації. Але життя людини – це головне. Особливо в наш час, коли люди гинуть щодня від дій ворога. Питання про те, як оцінювати дії підривника, справді стало дискусійним. Адже попри те, що підрив гранат призвів до поранень і смертей, немало людей з розумінням поставилися до такого кроку депутата. Навіть казали, що саме так має діяти обранець, якому справді не байдужа доля його краю. А депутатська присяга – не порожні слова. Втім, в очах суду все було куди більш однозначно. Вирок у справі про підрив гранат у сесійній залі винесли у листопаді 2024 року. Суд визнав чоловіка винним за 2 статтями Кримінального кодексу України: терористичний акт, що призвів до загибелі людей, та носіння, зберігання, придбання вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. За скоєне Сергій Батрин отримав довічне ув'язнення. Чи чули ви щось про селище Верхні Ворота? Закладаюся, що до 2021 року дуже і дуже навряд. Але, звісно, можливо. Воно ніколи не потрапляло у новинні сюжети національних каналів. Сюди ніколи не приїжджали чиновники чи силовики топового рівня. Про Верхні Ворота, будьмо відвертими, взагалі мало хто знав. Але я не дарма про це все казав, саме у минулому часі. 14 вересня 2021-го у двері одного з будинків Верхніх Воріт постукали правоохоронці. А вже наступного дня медіа всієї країни, від локальних до національних, говорили лише про одну топ-тему. А саме про те, як 3 підлітків сексуально познущалися зі своєї подруги, сусідки і однокласниці. Зняли все це на відео і потім поширили його у соцмережах, аби їхні дії побачило все селище. Як так могло трапитися? 14-річна Валерія жила і навчалася у Верхніх Воротах. Сім'я дівчинки була абсолютно звичайною. Пристойні працьовиті люди, що, звісно, завжди відзначають у сільській місцевості. Забезпечені, але не багаті. Дівчинкою переважно опікувалася бабуся, адже мати була на заробітках за кордоном, а батько працював за вахтовим методом і не завжди бував вдома. Що сказати про Валерію? Поганого – нічого. Звичайна підлітка, котра сумлінно відвідувала школу, не була конфліктною, тиха, спокійна. У вільний час допомагала бабусі по господарству чи гуляла з друзями. Якими друзями?
різними, але з-поміж інших могла проводити час із 3 хлопцями – 15-річними братами-близнюками Владиславом і Ростиславом і їхнім 14-річним товаришем Михайлом. Валерія навчалася у 9 класі, хлопці – у 10-му. Школа одна, різниці у віці фактично немає. Тим паче усі 4 мешкали на одній вулиці. Чому би не спілкуватися? Бабуся дівчини, пані Марія, нічого проти не мала. Вони гуляли, вони ходили, разом м'яч грали, разом десь там спілкувалися, якісь гри грали. У дружних відносинах вона з ними була. Я була, то ніколи не придумала, що вони можуть таке зробити. Таке зробити – це дуже м'яко сказано. 24 серпня, ще під час літніх канікул, хлопці покликали Валерію до себе. Власне, ось що сама дівчина про це пам'ятає. Ми такі були не дуже ганьбливі, вони могли будь-про що поговорити. І вони щось за таке почали говорити. Я думала, шутять. Я навіть на це увагу якось не звертала, так як вони за це все любили поговорити. А потім на вечір я вийшла поговорити з мамою на вулицю. Тут на вулиці. Тож літній час ще можу тут. Не темно було. Тому що було 24 серпня. Потім на вечір мені написав Триньович: «Пой до мене, пой на вулицю, тебе Ростик кличуть». Не підозрюючи нічого поганого, Валерія спокійно пішла до товаришів. Думала, певно, що посидять, побалакають, посміються, як завжди, та й розійдуться кожен до себе додому. Але виявилося геть інакше. Неочікувано для дівчини один з близнюків поніс її у підвал, а там Валерію вдарили. Один був до мене з близнюків, підійшов, взяв мене на руки і поніс у підвальне приміщення. У підвальному приміщенні не освітлялося, там було темнося. Потім я не пам'ятаю, хто мені був наніс удар у живіт. Я не пам'ятаю, чи рукою, чи ногою. Удар був такий сильний, що я аж присіла. Я ногами хотілося відтолкнути, але я не змогла ногами відтолкнути. Коли нападники зрозуміли, що дівчина не здатна чинити опір, її роздягнули. Голову затисли між ногами, а далі по черзі стали робити те, про що ви подумали. Поки двоє мучили підлітку, третій учасник процесу знімав все на відео. Коли насилля завершилося, Валерію відпустили додому. І якщо ви думаєте, що хтось із молодиків пошкодував про скоєне, надумав перепросити, здатися правоохоронцям чи благати, аби дівчина вибачила і про все забула, то ви сильно помиляєтеся. Все було геть не так. Валерії просто почали погрожувати. Мені так був на вечір у Туніс скинув відео. Він написав «Пока». Я написала «Смислі». Він написав «Тобі збили, кров текла, вони мали спирту, щоб тобі їй спирт». Я написала, що буде, він мені написав «Здохнеш через тиждень». Пережити неабияк вразило і травмувало дівчину. Їй було страшно і, що найважливіше, соромно за те, що трапилося. Саме страх і сором завадили їй, жертві, звернутися по допомогу і розповісти усім про те, що трапилося. Я не хотіла, так як думаю, і ганьбилася якось про це розказувати. Я думала, ай, забудеться, черво, перестане боліти, головне, щоб жива-здорова лишила. Мовчанка тривала 3 тижні. Принаймні дорослі і далі жили так, ніби нічого не сталося. Та правда полягала в тому, що підлітки, решта учнів школи, односельчан Валерії, таки дізналися про все. Адже один з підлітків поширив відео із тим, що вони робили із Валерією, у соцмережах. Достеменно невідомо, чому саме він це зробив, але в мас-медіа припускали, що насильники посварилися, і в такий спосіб один із них вирішив помститися 2 іншим. Своїх облич зловмисники на відео не прикривали, блюрити їх теж ніхто не збирався. Тому, як тільки відео оприлюднили, встановити їх особи всіх не було чимось зі сфери неможливого. Після цього Валерія стала похмурою і замкнутою. Це стало новою додатковою травмою для неї. Бабуся відзначала, що дівчинка стала неуважною і забудькуватою. Могла піти в магазин зі списком покупок, а повернутися лише з половиною того, що треба було взяти. Невідомо, скільки б це тривало, якби про відео не дізналися. Правоохоронці. Так, вам не здалося, першими саме дорослими людьми, я маю на увазі, які прийшли до будинку, де мешкала Валерія і родичі, і повідомили родину про те, що трапилося, були люди у формі. Не хтось з односельчан, не вчителі зі школи, лише поліцейські. Я взагалі нічого не знала. Взагалі нічого. Коли з'явилися поліцейські в хату, ви знаєте, що з вашою внучкою трапилося, інформація з'явила від інтернету. Бо вони розголосили по інтернету. І то все село бачило.
У мене простенький телефон. Я на ньому не бачила нічого, бо я таким це не користую. Всі мовчали. Ні, поки не з'явилися поліцейські в хаті. Від почутого пані Марії практично стало зле. Жінка навіть не змогла подивитися відео, їй вистачило того, що розповіли поліцейські. Дізнавшись про все, бабуся не зволікала ні хвилини. Вона твердо вирішила, що треба писати заяву і йти до кінця. На жаль, заява на столі правоохоронців з'явилася лише через 3 тижні після того, що сталося із Валерією. Але коли вона там з'явилася і справа набула розголосу, подія справді стала резонансною. До неї без перебільшення була прикута увага всієї країни. Відлік часу до моменту, коли стане зрозуміло, наскільки справедлива українська правоохоронна система, судова система і наскільки зв'язки можуть вирішити все, був запущений. Коли імена і жертви і кривдників стали відомі на загал, 3 молодиків усунули від занять у школі. Там же у школі запевняли, про ситуацію дізналися від правоохоронців, а про відео, яке майже місяць гуляло між дітьми по селу, адміністрація, вчителі нічого не знають. Та й взагалі ніхто з освітян подумати не міг, що хлопці на таке здатні. Характеризували їх, в принципі, позитивно. Звичайні діти, я нічого про них сказати погано не можу. Відвідували школу, навчалися в міру своїх сил. Ми дізналися тільки вчора. Як нам працівники поліції повідомили, ніхто цього не знав. Виявляється, це було десь під час літніх канікул. Цього ми не знали, ми самі всі у великому шоці. Це відео нам до вчителів не потрапляло, тому що ми не підписані на дитячі інстаграми. Місцеві мешканці також не давали віри, що молодики можуть щось подібне накоїти. І підлітків, і їхні сім'ї знали у селищі практично всі. І нічого поганого пригадати не могли. Нормальні хлопчики, я вам повім правду, ходять у школу, усе, я б не повіла за них щось плохое. Резонанс однозначний. Ніхто того не очікував, тому що як батьки з одної сторони, так батьки з другої сторони. Це як роботящі люди, які ніколи ніхто не очікував, що може щось таке статися. Хлопці нормальні, учасники спортивних змагань. Дівчина також нічого поганого, роботяща. Тут рядом, оскільки вони рядом проживають, працює, робить, ніхто теж забезпечена сім'я, нормальна. Та що би там собі не думали односельці, процес пошуку правди був запущений. Одразу 14 вересня 2021 року правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наступного дня хлопцям оголосили про підозру, а з 16 вересня до середини грудня 2021 року вони перебували у слідчому ізоляторі під вартою. Після завершення терміну тримання під вартою їм змінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Однак, за словами бабусі потерпілої і самої Валерії, хлопці цілодобового домашнього арешту не дотримувалися. Їх доволі часто бачили на вулиці, ба більше вони геть не поводилися як винні і точно не збиралися навіть перепрошувати за скоєне. Вони за мною гойкали були раз. Я пам'ятаю, в літі я була йшла, а вони на мене всяко матом. Тобто вони продовжують? Так, да, вони були під арештом, вони за мною гойкали. Дітей наговорюють багато разів, типу, а така, сяка. Родичі кривдників вирішили спробувати розв'язати ситуацію по-своєму, а саме заплатити постраждалим, аби тільки врятувати своїх діточок. Принаймні так стверджувала бабуся Валерії. Одного вечора приходила їх Гафінців баба. Я хочу з тобою говорити. А я кажу, я не маю що з вами говорити. І вона за мною і каже мені, каже, кілько хочете. Ну, заяву забери. Каже, кілько хочеш і забери заяву. Я заяву забирати не буду. Най відповідають за свої поступки. Далі більше. У судових справах, де фігурують учні школи, завжди запитують їхні характеристики з місця навчання. Класні керівники підлітків, як я вже згадував, та представник служби у справах дітей позитивно характеризували хлопців. Казали, що скарг на їх поведінку не було. І що ще важливіше, заявляли, що достатнім для підлітків буде покарання, яке не передбачає ув'язнення. Ну, подумаєш, зґвалтували. Чи мали вони право на таку думку, і чи могли кривдники дійсно в очах інших виглядати абсолютно нормальними? Звісно. Однак є нюанс. За даними кількох джерел, у тому числі за офіційною заявою тодішнього омбудсмена Дмитра Лубінця, мама одного з підлітків працювала у службі у справах дітей, яка й дала добрі характеристики молодикам. Та я не стверджую, що це дійсно пов'язано. Просто інформація. Очевидно, що це могло бути звичайним збігом. Хоча навіть не це у цьому кейсі ключове.
Річ у тім, що слідство розпочали за статтею 152, тобто зґвалтування. Покарання саме за цією статтею передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі. Однак судово-медична експертиза, яку провели вже наступного місяця після скоєння злочину, кардинально змінила суть справи. Виявилося, що безпосередньо факту зґвалтування фахівці не встановили. Судмедексперти зафіксували, що у дівчинки не було тілесних ушкоджень. Цитата: «Дівоча пліва була ціла, і дівчина не жила статевим життям». Тобто у випадку історії, про яку ми говоримо, йшлося саме про факт сексуального насильства. Це може звучати дивно, але тут варто звернутися до Кримінального кодексу. Згідно з ним, зґвалтування від сексуального насилля відрізняє, зокрема, факт проникнення будь-якої частини тіла або предмета у тіло потерпілої особи без її згоди. І нібито цього у випадку Валерії не було. Тому згодом справу стали розглядати не за статтею 152, а за статтею 153 – сексуальне насильство. А ця стаття, на відміну від обраної раніше, передбачає менше покарання – від 5 до 7 років позбавлення волі. Якщо вже вдаватися в деталі, то у судовій документації у справі Валерії таки вказаний факт проникнення. Там, зокрема, йдеться про пальці. І тут доходимо до того, за що деякі юристи критикують перекваліфікацію справи. Так, координаторка лінії правничої допомоги Юрфем Підтримка Юлія Нікітіна вважає, що причин для зміни статті не було. На жаль, як вбачається із практики, правоохоронні органи кваліфікують дії кривдників як зґвалтування лише тоді, коли було явне вагінальне, анальне або оральне проникнення в тіло іншої особи з використанням геніталій. Проте втрачає фокус інша частина статті. А саме, що проникнення може бути не лише за використанням геніталій, але й іншого предмету, зокрема рук. Тому важливо змінювати судову практику. Тим не менше, при розгляді цієї справи кваліфікацію таки змінили. Однак свої від 5 до 7 років молодики не отримали. Усі троє визнали свою провину і розкаялися. Батьки усіх трьох в один голос запевняли, що не розуміють, як їхні чада могли таке скоїти. Заради справедливості зазначу, що Валерія потерпіла. На суді заявляла, що не вважає за необхідне позбавляти своїх кривдників волі. Таку заяву дівчина зробила у присутності адвокатки, тож суто з точки зору закону все окей. А чи справді вона так вважала, чи мав місце певного роду тиск, можемо лише припускати і здогадуватися. Тож, що у фіналі? 16 березня 2023 року Воловецький районний суд Закарпатської області ухвалив вирок. Хлопцям призначили по 5 років позбавлення волі, але звільнили від покарання з іспитовим строком на 2 роки. Також суд частково задовольнив позов потерпілої на суму 450 тисяч гривень. Суддя постановила стягнути на користь дівчини 180 тисяч. Як так вийшло? Питання хороше. Суд аргументував таке рішення пом'якшувальними обставинами, а саме відсутністю судимості, хорошими характеристиками та частковим відшкодуванням потерпілій. Я фахову оцінку давати не можу, лише зазначу, поміж іншим, пару деталей з відкритих джерел, які можуть спонукати поміркувати над тим, чому рішення виглядало саме так. Для потерпілої призначили державного представника, адвокатку Олену Дубровську, яка на судове засідання, де суддя зачитувала вирок, не прийшла. А сама суддя, пані Оксана Софілканич, яка виносила вирок, після закриття цієї справи пішла на лікарняний і не давала жодних коментарів журналістам. Ось такий ось збіг. Вирок шокував багатьох. Ясна річ, молодики та їхні сім'ї зраділи, а от потерпіла була у повному шоці та розчаруванні. Валерія сподівалася, що кривдники понесуть справедливе покарання. Я кожен суд не могла, я валер'янки капала, в мене ноги, руки тряслися, я не могла ні один суд сидіти, мені погано було. Де справедливість? Справедливості нема. Батько дівчини, пан Віктор, казав, що 1,5 роки з моменту скоєння знущань з його доньки були вкрай складними. Експертизи, допити і судові засідання давалися родині нелегко, а судовий вирок просто шокував і обурив. Та я не просто так кілька разів наголошував, що ця справа стала резонансною. Адвокат і засновник юридичної компанії «Міллер» Масі Наєм заявив, що він готовий зібрати групу правників для захисту дівчини і підготовки апеляції. А телеведуча Маша Єфросініна знайшла для потерпілої психологічну
богиню, яка допомогла їй пережити те, що з нею відбулося. Уповноважений з прав людини також пообіцяв ретельно проаналізувати дії судді, а також прокуратури, направити відповідні листи до Вищої ради правосуддя, генпрокурора, а також кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Ну і крім того, проаналізувати діяльність місцевої служби захисту дітей. У підсумку прокурори таки подали апеляцію, а вирок скасували. Справу почали розглядати знову. І це тривало аж до 2025 року, тобто буквально ось до цього року. І не просто так все затягнулося. Наприклад, у 2024-му двоє підсудних намагалися мобілізуватися. На той момент молодики вже досягли повноліття. Але що цікаво, мобілізуватися вони чомусь пробували через Обухівський ТЦК. Де Обухів, що у Київській області, а де Закарпаття. Адвокати компанії «Міллер», яка й представляла інтереси Валерії у повторному судовому розгляді, зазначили, кривдники дівчини не мали військової освіти, не проходили строкову службу і не є офіцерами запасу, тому їх не могли мобілізувати без добровільної згоди. Втім, на засіданні 22 жовтня 2024 року захист молодиків подав клопотання про відкладання судового розгляду через те, що напередодні обвинувачених мобілізували. При цьому копії повісток про виклик до ТЦК не були ніким завірені. І тут у справу вже втрутилося Міністерство оборони України. Там повідомили, що закарпатським зловмисникам відмовили в мобілізації, а в Обухівському ТЦК проведуть перевірку. Після цього молодики припинили співпрацю зі своїми адвокатами, а нові, які взялися за справу, всіляко затягували її розгляд у суді. Спочатку був потрібен додатковий час для ознайомлення з матеріалами, потім захворіла дитина однієї з захисниць. Згодом розгляд перенесли через втому другої захисниці. Фінальне засідання, яке мало відбутися ще 27 грудня 2024 року, перенесли через погане самопочуття матері одного з обвинувачених, яка також є його законною представницею. Коротше, перепон було вдосталь, і я озвучив далеко не всі. Тим не менше, 7 лютого 2025 року обвинувачені у справі про сексуальне насильство отримали реальний строк ув'язнення. Кожен з молодиків отримав покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. А ще суд частково задовольнив цивільний позов потерпілої. Із заявлених 450 тисяч гривень моральної шкоди з кривдників стягнули 300 тисяч, оскільки частину обвинувачені вже відшкодували раніше. Ймовірно, сім'ї зловмисників подаватимуть апеляцію на це рішення. Втім, наразі ця історія завершилася якось так. Як і це відео, дорогенькі, що я можу сказати? Як і завжди, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких. І побачимося у наступному відео.